Привіт! Хочете навчитися правильно рухати пальцями по фортепіано? Або ж хочете дізнатися, як грати найпопулярнішу музику, знаючи лише 4 простих акорди? Це канал Іра Аба. Ось вам 5 легких вправ для практики. Поїхали! Наша перша вправа. Почнемо з правої руки. Знайдемо ноту до. Дві чорних клавіші, зразу зліва нота до. Будемо грати ноти по порядку. Від до до соль. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. Кілька нюансів. Розслабте ваше плече, а також розслабте ось тут кисть. Розслабте її і тримайте руку так, ніби ви маєте в руці ось тут яблуко. Заокруглити її трошечки. Грайте одним пальцем, ви грайте, всі решта намагайтесь розслабити. Гаразд? Спершу ми будемо грати повільно. Намагайтесь кожну ноту грати голосно. Особливо ось ці дві ноти. Вам на початку буде трішки складно. Мізинець і ось цей палець у вас він трішки слабший. Тому намагайтеся грати кожну ноту. Головне, щоб все було рівно. І тому починайте з дуже таких темпів, низьких темпів, тобто повільно-повільно. Як тільки вам стане зручно, ви можете грати швидше. Також можна пробувати грати стакато. Стакато – це коли ви відриваєте ноти. Кожну нотку ви граєте окремо. Можете практикувати таким чином. Теж. Раз. Давайте також пробуємо лівою рукою грати. Лівою рукою ми починаємо з ноти до так само. Ось тут ми мали дві чорні ноти, так само ми гемаємо тут. І ми знаходимо ноту до і граємо її, вже починаючи з п'ятого пальця. Тобто з нашого мізинця. Не з великого, а з мізинця. Також по порядку до ноти соль. Вправу, яку я вам показала, грати стаккато. Вона просто вам поможе. І обов'язково розслабляйте плече і розслабляйте вашу кисть. Ось тут. Дуже добре. Друга наша вправа – це арпеджіо. Ось ми будемо вчитися грати таким чином. Цей стиль дуже популярний в різних піснях. Ось ми зараз навчимося, як грати таким чином. Значить, теж знайдемо нашу ноту до. І ми не будемо грати всі нотки підряд, як в попередній вправі. Ми будемо пропускати деякі ноти. Перша нота до, другу ми пропускаємо,
третя нота мі, четверту пропускаємо, і п'ята нота соль. Ось таким чином. Четвертий палець. Вони мають бути розслаблені. Як тільки вам стає комфортно грати в такому темпі, ви можете пришвидшувати. Також буде добре грати стаккато. Кожну ноту окремо, відриваючи її від клавіш. Лівою рукою. Знову ж таки, наш мізинець зараз грає ноту до. Ми пропускаємо четверту. Четвертий палець і другий. Тобто ми пропускаємо. Решту ми граємо. До, мі, соль. Також можете грати на стаккато. Старайтесь не забувати розслабляти ось тут кисть. І зараз спробуємо грати разом. Добре. В третій вправі ми навчимося, як грати акорд. Акорд – це комбінація двох, трьох або більше нот, які граються разом. І ми з вами розглянемо найпопулярніший акорд, який складається з трьох нот. Знову ж таки, почнемо з нашої ноти до. Ми в попередній вправі ми пропускали ноти, зараз теж ми не граємо другу і четверту ноту. Ми граємо до, мі, соль, але ми граємо разом. Граємо разом. І тренуємося її грати. Ось так, повільно. Розслабляючи другий і четвертий палець максимально. Ви можете грати ось так, трішки затримуючи. А можете попробувати на стаккато. Відриваючи. Ось, щоб додати глибини акорду, лівою рукою ми будемо грати одну ноту, ноту до, разом з акордом. І таким чином акорд буде звучати трішки глибше. Стаккато. Ось так ми вивчили наш перший акорд. Наша четверта вправа – це акордова послідовність. Ось ми грали один акорд. Я хочу вам показати, як грати кілька акордів, щоб ви могли комбінувати їх. І вони будуть звучати набагато гарніше. Ось, давайте, наприклад, візьмемо наш акорд, знову ж таки, починаючи з ноти до. Як тільки ви привикнете тримати руку в цій позиції, ви можете просто переміщати руку. І, наприклад, якщо ми починали з ноти до, зараз ми перемістили і наш перший палець на ноті соль. Тепер на ноті ля. І на ноті фа. Давайте по 4 рази будемо грати.
соль. Тепер на ля. І переміщаємо на ноту фа. Ця послідовність дуже популярна, особливо в 80% популярної музики складають, обираючи цю послідовність, так як вона дуже класно звучить. Тому для тих, хто хоче складати музику, вже може бути достатньо цих 4 акордів для початку. І давайте додамо ліву руку, щоб наші акорди звучали глибше. Граємо до, другий пальцем. Соль четвертим пальцем, ля третім пальцем і фа п'ятим пальцем. Гаразд, знову ж таки, до. Дуже-дуже добре. П'ята вправа чудова для координації ваших рухів. Ось ми в попередній вправі грали ліву і праву руку разом. Таким чином, так? А зараз ми будемо перемінювати. Спочатку грати ліву, потім праву, перемінювати їх. Не знаю, чи це легше, чи це важче, але тим не менше різноманітніше. Починайте з повільного темпу. І як тільки вам буде зручно, ви можете пришвидшувати тільки, коли вам стає зручніше грати в такому темпі. Гаразд? Існує мільйони вправ, щоб навчитися грати. Але якщо ви доведете до автоматизму хоча б оці 5 легких вправ, ви вже зможете набагато вільніше відчувати ноти, рухати швидко пальцями і навіть грати популярні пісні. So I won't hesitate no more, no more. It cannot be, I'm sure. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too, so you can keep me inside the pocket of your red chains, holding me closer till I've eyes me. You will never be alone. Дякую, що дивились мої відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі та ваші запитання під цим відео. Це канал Іра Аба. Бережіть себе!